Військовій допомозі бути. Палата представників Конгресу погодила надання Україні 250 мільйонів доларів після тимчасового блокування з боку Білого Дому. Ухвала передбачає виділення грошей для військової допомоги Києву впродовж наступного фінансового року, що у США починається 1 жовтня. Документ ще має підтримати Сенат. Минулого тижня у Вашингтоні підтвердили, що і надалі надаватимуть військову допомогу Україні для протидії російській агресії.